студії Діана Коржук. Вітаю. І в цьому випуску дивіться про такі події. Оновлену лабораторію моніторингу вод та ґрунтів відкрили сьогодні у Івано-Франківську. Раніше ми визначали хімічні та фізико-хімічні показники, які характеризують стан поверхневих вод, то тепер до цього переліку додалися пріоритетні забруднюючі речовини. 700 ліфтів у Івано-Франківську потребують заміни. На сьогоднішній день ми маємо 224 ліфти, які у цьому році будуть пройдено експертне обстеження. Оновлену лабораторію моніторингу вод та ґрунтів відкрили сьогодні у Івано-Франківську. Працюватиме вона на базі Дністровського басейнового управління водних ресурсів. На відкритті побувала наша Галина Марійчин. По методиці 4 мл розчинника ми вносимо в колонку і уже розчинник вимиває еналіти, які в нашому випадку це пестициди і поліароматичні вуглеводні, вимиває з колонки і от там є пробірка, яку повинно воно прокапувати. Людмила Смецнюк показує, як проходить один із процесів визначення забруднення води. В нашому випадку це дві проби – Бистриця Нвінянська, Бистриця Солотвинська. Дві проби поверхневої води. 200 мл проби ми прогнали через колонку, через фільтр. На фільтрі осіли пестициди і поліароматичні вуглеводні. Зараз ми їх витягуємо з колонки, тобто з нашого фільтра, розчинником. І нам хроматографічним дослідженням на приладі ми будемо визначати іменно пестициди у розчиннику. Це є метод твердофазної екстракції. У лабораторії проводитимуть спостереження за станом поверхневих вод в басейні річки Дністер. Раніше ми визначали хімічні та фізико-хімічні показники, які характеризують стан поверхневих вод, то тепер до цього переліку додалися пріоритетні забруднюючі речовини. Це є ті речовини, які використовуються в сільському господарстві. І, звичайно, вони з поверхневим стоком можуть попадати в водні об'єкти і забруднювати поверхневі води. І от наша лабораторія буде слідкувати за тим, щоб концентрація цих речовин в поверхневих водах не перевищувала граничну допустиму. Оновлювали лабораторію за новим зразком, затвердженим урядом, розповідає начальник Дністровського басейнового управління водних ресурсів Роман Михайлюк. У нас була лабораторія, працювала тільки на території Івано-Франківської області. У нас були зовсім інші завдання, якби ми слідкували, у нас були вибрані також точки моніторингу, ми робили, але в зв'язку з тим, що міняється забруднювачі, міняється забруднюючі речовини, то вимога стоїть, щоб все-таки вдосконалювати і звертати увагу на ті основні забруднюючі речовини, які зараз акцентують в Європі. Обладнання для лабораторії закупили у японської компанії Shimadzu. На нього витратили 12 мільйонів гривень з фонду розвитку водного господарства. Наразі ці прилади, цей прилад, який представлений тут, це прилад для вимірювання органічних сполук. В даному випадку ми ведемо мову про вимірювання токсикантів в наших зразках води. Тобто наразі це литкі органічні сполуки, пестициди, поліароматичні сполуки, там фталати, тобто ті забруднюючі токсиканти, які пронормовані в показниках води різних рівнів. Галина Марійчин, Андрій Паньків, ЮА «Карпати». У Івано-Франківську половина з 1412 ліфтів потребує ремонту, адже вони відпрацювали свій термін експлуатації 25 років. На їхню заміну потрібно до 700 мільйонів гривень. Про це повідомив директор міського департаменту житлової та комунальної політики Михайло Смушак. За його словами, грошей у міському бюджеті, як і у самих мешканців будинків, немає. Докладніше в сюжеті Ірина Андрієв. Нажимаєш на кнопку і ліфт не включається. І скільки вже така проблема? Така проблема постійно, розумієте. Але може лежати 5-6 разів, розумієш, аж потім не включаєш. Дмитро Моцюк розповідає про проблему на третьому поверсі у будинку по вулиці Вовчинецькій, 192Б. Працівники державного підприємства «Карпатський експертно-технічний центр Держпраці» показують типову станцію керування ліфтів у цьому будинку, яка ще з 70-го року. Самі контакти, самі провідники, які вже з часом втрачають властивості, ізоляція, от подивитися реле, вже от керування, просто вже запчастин майже не можна дістати, кажу, бо то вже йдуть модернізації. Це ще старі, от, що хлопці от якось виходять з цього положення. Щось, ну, от,
стараються зробити так, щоб ліфт, щоб безпека, забезпечити безпечну експлуатацію ліфта даного. Також тут лебідка, машина для піднімання та переміщення вантажів, має зношені канати. Експерт спеціальними приладами перевіряє натяг кожного із трьох канатів. Різниця між ними досягає 8%. Це означає, що потрібно щось дотягнути, а щось навпаки відпустити. У цьому будинку великі проміжки між дверима шахти та порталом дверей. Це небезпечно для пасажирів, каже Тарас Іванців, начальник відділу експертизи вантажу піднімальних споруд. Ну, зараз нормально вже їздить, а були проблеми, що рік не їздив. І от на 9-й поверх приходилося мені в 70 років підніматися кожен день, бо треба і в магазин, ну і всюди треба. Це вже відгук мешканків будинку на вулиці Симоненка про свій модернізований ліфт. Уже десь півроку, як тут замінили станцію управління, лебідку та купе-кабіну. На сьогоднішній день ми маємо 224 ліфти, які у цьому році будуть пройдено експертне обстеження. При виконанні гарної модернізації ми могли би продовжити термін експлуатації на 18 років. Якщо робити тільки отакі ремонти поточні, ми не знімаємо проблему старіння ліфта. Тобто немає прогресу в тому, що закривається проблема ліфта більше, як на 2-4 роки. У міському бюджеті немає грошей на заміну 700 ліфтів. Як немає таких грошей на співфінансування у мешканців будинку, каже Михайло Смушак. Тому поки їх обстежують та частково ремонтують. Капітальний ремонт одного ліфта, він обходиться від 500 тисяч до мільйона, ну і більше, залежно від того, який це будинок, скільки поверхів, який тип ліфта і так далі. Якщо говорити про заміну ліфта, то це знову ж таки від 800-900 тисяч і знову ж таки залежно від типу ліфта. Ірина Андріїв, Роман Булелик, ЮА Карпати. Двох прикарпатців затримала поліція за розбійницький напад на Буковині. Сталося це сьогодні зранку у селі Верхній Петрівці Сторожинецького району. Підозрювані у масках проникли у будинок жительки цього ж села, зв'язали її та пограбували. Про це повідомив начальник головного управління Нацполіції в Чернівецькій області Анатолій Дмитрієв. На місце події негайно виїхали оперативники та слідчі обласного управління Нацполіції і Сторожинецького відділу поліції, наряди сектору реагування патрульної поліції, експерт-криміналіст і кінолог. Завдяки зладженій роботі усіх підрозділів, вже впродовж години оперативники встановили всіх учасників злочину. Спільно із спецпідрозділом «КОРД» поліцейські затримали трьох осіб, причетних до розбійного нападу. Ними виявилося двоє жителів Івано-Франківської області віком 42 і 49 років. Зловмисники вже були раніше судимі за скоєння особливо тяжких злочинів. Також затримано 43-річного жителя Сторожинеччини, який виконував роль інформатора та безпосередньо брав участь у розбійному нападі. Буковинець намагався переховуватися вдома, де його і затримали правоохоронці. Злочинців з Івано-Франківщини поліцейські перехопили, коли ті намагалися покинути територію нашої області. Під час затримання в автомобілі злочинців виявлено та вилучено зброю, засоби маскування і інші речові докази. Зловмисників поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Підготовче засідання щодо позову Івано-Франківської єпархії Української православної церкви Московського патріархату до міської ради відбулося сьогодні в господарському суді Івано-Франківської області. Представники церкви прагнуть скасувати рішення виконавчого комітету міськради про припинення договору оренди на приміщення на вулиці Чорновола 6 та 6Б. На засіданні побувала Наталя Олексієнко. Представник єпархії Михайло Мізунський попросив суд оголосити перерву у підготовчому засіданні. Ми не встигли підготувати відзив, оскільки тільки вчора після обіду отримали, просили би суд відкласти з цієї причини підготовче засідання, дати нам можливість надати відповідь на цей відзив у строк, встановлений ухвалою. Представник міської ради Юрій Шуляк не заперечував, тож суддя Лариса Неведовська оголосила перерву у підготовчому засіданні. Розгляд провадження продовжить 3 квітня о 14:30. Нагадаю, що представники церкви хочуть добитися скасування рішення виконавчого комітету про припинення договору оренди нежитлових приміщень на вулиці Чорновола 6 та 6Б. Провадження відкрили 27 лютого цього року. Перше підготовче засідання відбулось 6 березня. Тоді оголосили перерву до 21 березня через те, що міська рада не ознайомилася з відзивом позивача, а також клопотанням про залучення третьою стороною виконавчого комітету міськради. Наталія Олексієнко, Роман Кучержук, ЮА «Карпати».
Вже готові комплекти бюлетенів на вибори президента України для 10 областей країни. Про це сказав директор поліграфічного комбінату України Юрій Онищенко. За його словами, бюлетень для голосування 31 березня буде найдовшим в історії виборів України. Він міститиме список із 39 кандидатів. Докладніше про це в сюжеті наших колег з Києва. На державному підприємстві «Поліграфічний комбінат України» триває друк бюлетенів для голосування на виборах президента України 31 березня. Про це розповіла голова Центральної виборчої комісії Тетяна Сліпачук. Сьогодні йде друк виключно бюлетенів стосовно голосування, яке призначене на 31 березня 2019 року. Мова про друк ніяких інших бюлетенів йти не може, тому що ні форма, ні зміст цього бюлетеню ще не затверджений Центральною виборчою комісією, оскільки нікому не відомо, чи буде другий тур і хто саме буде в цьому другому турі значитися в бюлетені. Розмір бюлетеня 20 на 80 сантиметрів. Він містить відомості про 39 кандидатів, розташовані прізвища в алфавітному порядку. Якщо скласти всі виборчі бюлетені в один ряд, то смуга буде довжиною 24 354 кілометри. Така відстань між Києвом і столицею Уругваю, містом Монтевідео. Площина всіх замовлених бюлетенів складає майже 5 квадратних кілометрів. Це 70 футбольних полів. Бюлетені мають 10 ступенів захисту. Це спеціальний папір, що має захисні волокна малинового і жовто-гарячого кольору, які під ультрафіолетом стають жовтими. На ньому двотомним нефіксованим водяними знаками напис «Вибори 2019 та вибори президента України 2019 року», який можна побачити лише на просвіті. Текст надрукований термохромною фарбою, яку виготовили на замовлення ЦВК. Її ніде більше не використовують та не продають. Бюлетень не можна відсканувати, адже у його дизайні використали дві захисні антисканерні сітки. Якщо спробують зробити копію, на ній з'явиться напис «Увага». За словами заступника голови Центрвиборчкому Євгена Радченка, надірваний бюлетень може бути врахований, якщо на ньому буде можливо встановити волевиявлення. Пакують бюлетені вручну. Стандартна упаковка містить 500 примірників і важить майже 7 кілограм. Вартість одного бюлетеня становить 4 гривні 26 копійок, а разом понад 165,5 мільйонів гривень, враховуючи повторне голосування. З 8 березня колектив підприємства працює цілодобово без вихідних. Друк бюлетенів триватиме до 24 березня. Орина Легащова, Ігор Якубчик. Урочистості з нагоди Міжнародного дня людей із синдромом Дауна провели сьогодні в Долинському дитячому будинку «Теплий дім». Глядачам показали виставу, а дітей сонця залучали до танців та розваг. На Долинщині таких дітей є 12. Більше в сюжеті Ольги Клим. Роксолана Карчак взяла участь у виступі для дітей із синдромом Дауна. Мені дуже подобаються дітки, вони добрі, щирі, милі і вони не розуміють цього негативу в житті. Напевно, через те, що вони такі, їх можуть не сприймати в світі, але вони забуваються, якщо їх розвивати або допомагати їм в житті. Діти із синдромом Дауна дуже добрі та зовсім не агресивні, розповідає психолог дитячого будинку Мар'яна Савчин. З цими дітьми, каже, варто бути такими ж відкритими. У нас є команда створена. Це є в ту команду входять різні корекційні педагоги, вчитель логопед, вчитель дефектолог, соціальний педагог, практичний психолог, реабілітолог. І для тих діток складена індивідуальна програма, в яку входять різновид корекційних занять. І за такою програмою кожен день працюють наші спеціалісти. Змісто цих занять складені різновид дидактичних вправ, різновид різних терапій. Це є каскотерапія, піскотерапія, музикотерапія, зоотерапія, в якій дітки активно беруть участь і будемо казати, такого роду розвиваються. Реабілітолог закладу Наталія Кучер говорить, що невід'ємною частиною розвитку таких дітей є фізична активність. Жінка працює із дітками від 3 років. Моя робота націлена на фізичний розвиток таких дітей, оскільки в дітей з синдромом Дауна спостерігається гіпотонус м'язів. Тому ми використовуємо різні ігри, вправи, лікувальну фізкультуру, також інші допоміжні такі методи. Ми дуже активно використовуємо ходьбу по сходах, біг, подолання перешкод, вправи на дошці пільгову для того, щоб тренувати рівновагу таких дітей. Також використовуємо різні види масажу для того, щоб покращити їх сенсорні відчуття. Для розвитку дітей із синдромом Дауна добре займатися плаванням, каже інструктор Інна Лагута. Поки що займається з однією дитиною.
Артемійко до мене попав минулого року. Ми буквально попробували з ним пару занять. Можливо, ще він був трошечки замаленький, можливо, я ще була не дуже готова. Цього року ми знову спрактикували такі заняття з плавання. На даний момент він у мене займається другий місяць, по 2-3 заняття щотижня. Найперше треба дихання з водичкою, з м'ячками вчимося, ми одночасно і кольори вивчаємо, і рахуємо, і стараємося розвивати і ножки, і ручки, і дихальну систему. Організатор заходу для дітей із синдромом Дауна Ольга Ільків сама є мамою дитини Сонця. Розповідає, що таке свято у долині започаткувало вперше, а надалі хочуть закликати батьків долучати дітей до розвитку та спілкуватися з такими ж малюками. Почали ми це робити з флешмобу. Зробили найперше флешмоб, розповсюджували шкарпетки, календарики, магнітики. І по ходу цього виникло питання, що в нашому місці можна створити організацію. Організацію «Долина сонячні промінчики». Коли моя дитина йшла тільки в садочок, це було рік тому, моя дитина не йшла навіть по сходах до гори чи вниз. На сьогоднішній день це моя дитина була в центрі всієї уваги, він дуже комунікабельний, дуже гарно відзивається, він почав говорити. Ольга Клим, Андрій Шустикевич, ЮА «Карпати». Як проводити евакуацію, знешкоджувати вибухівку та надавати медичну допомогу продемонстрували сьогодні на показовому занятті у Івано-Франківському природничо-математичному ліцеї. Тема – як запобігти та попередити можливий терористичний акт у закладі освіти. За словами директора природничо-математичного ліцею Мирослава Бідичака, у навчанні взяли участь близько 500 людей. Як усе це відбувалося, бачила наша кореспондентка Тетяна Куліковська. Учениця природничо-математичного ліцею Богдана Роїк говорить, що навчання, як діяти у разі виникнення терористичного акту, було пізнавальним. Ми пішли до Навали, і там нас рахували, чи ми всі, і потім ми прийшли сюди, тому що тут нам би показували, як надавати першу допомогу, якщо є потерпілі. За легендою навчань, в ліцеї під час уроків виявили вибухонебезпечний предмет. Над його ліквідацією працювали 3 вибухотехніки. Поступило повідомлення про те, що виявлено підозрілий предмет. Групою спеціалістів вибухотехніків було здійснено огляд даного боєприпасу, даного предмету за допомогою службового собаки. Службова собака сіл, чим показав наявність запахів вибухових речовин. Після чого були проведені спеціальні вибухотехнічні роботи щодо знешкодження виявленого об'єкта. Після евакуації учням показали, як надавати першу домедичну допомогу. Зрозуміли, так? Приблизно має бути такий темп. У нас є декілька локацій. Тобто перша локація – це ми вчимо учнів надавати допомогу, коли людина втратила свідомість і в неї припинився кровообіг. Так звані навички серцево-легеневої реанімації. Також у нас є локація, яка навчає першій невідкладній допомозі при травмах, ДТП і різних інших чинниках. І також у нас є локація, де інструктор показує обладнання швидкої машини, зокрема реанімобіля. За словами директора природничо-математичного ліцею Мирослава Бідичака, у навчанні взяли участь близько 500 людей. На протязі року не тільки один день в році ми це проводимо, а десь періодично під час навчального процесу ми такі тренування по швидкому покиданню приміщення ліцею проводимо. Для того, щоб учні вже виробився певний навик, як це робити правильно, щоб не було паніки, тому що приміщення старе, воно не передбачає таких сучасних евакуаційних вимог. Ми змушені виходити з тих можливостей, які в нас є. Тетяна Куліковська, Роман Кочержук, ЮА «Карпати». Наразі це всі новини. У студії працювала Діана Коржук. Наступний випуск новин дивіться вже о 20:30. Залишайтеся з нами.